Тим часом місто визначається з банком, за допомоги якого нині з'являться 10 автобусів для пасажирських перевезень у віддалені райони. Транспорт планується брати в лізинг. Попередній результат оголосили по обіді 13 липня. Нагадаємо, для вирішення проблеми із пасажирськими перевезеннями у віддалені райони міська влада вирішила залучити банківські кошти. Розглядалися пропозиції від 4 державних банків України. Кожен з них запропонував свої програми з лізингу. У довгострокову оренду з можливістю подальшого викупу вирішено взяти 10 транспортних засобів середньої місткості. Допомогти місту в цьому візьметься «Укрексімбанк». Саме його робоча група рекомендуватиме міському голові, як такого, що надав найкращі умови фінансової послуги. Це рекомендація. Окончательне рішення буде приймати міський голова. І, звісно, по результатам дополнительного аналізу, більш углубленого, непосередньо з юридичної точки зору, вже конкретно до договорів, і, я так полагаю, з фінансової, непосередньо в департаменті фінансів. Всіх тих ставок, цифр, які напечатані, тому що, мало ли, де може якась помилка закралася. Всяке буває.